Друзі, якщо вам не хочеться йти на роботу, якщо вас нічого не мотивує і нічого не тішить, тоді, можливо, у вас синдром емоційного вигорання. До речі, власне, синдром емоційного вигорання внесли в оновлену міжнародну класифікацію хвороб, яку схвалили під час 72-ї сесії Генеральної асамблеї ООН охорони здоров'я. Документ набуде чинності з 1 січня 2022 року, про це повідомляє громадське. Але ми не будемо чекати до 2022 року, тому що це завжди актуально, і про це ми поговоримо вже прямо зараз у цій студії. І про це ми поговоримо із нашою гостею, яка вже у нас на нашому чудовому жовтому диванчику. У нас в гостях, друзі, психотерапевт Любов Медведь. Доброго ранку. Доброго ранку. І говоримо про емоційне вигорання. Дуже актуальна і дуже важлива тема насправді. Дуже багато ми статей прочитали перед ефіром і взагалі до того стикалися з таким визначенням емоційне вигорання, але чітко дати визначення, що це таке, звичайно, ми не можемо. Тому запитуємо у вас, що це таке і чим це, власне, загрожує людині? Ну, насправді чіткого визначення і нема. Є складний індивідуальний симптомокомплекс. В кожної людини залежно від її особливостей і її характеру. І щоб чіткіше розуміти, що таке емоційне вигорання, без оцих всіх дуже мудрих визначень, можна порівняти з його з втомою. І зараз от, в такому порівнянні я можу порозказувати. Втома – це звичайний стан людини після роботи. Людина працює, затрачує якусь енергію, виконує якусь діяльність, вона втомлюється. І, відповідно, втома характеризується, можливо, і такими самими симптомами, як емоційне вигорання. Але різниця в тому, що під нею більше немає ніяких причин. Людина просто втомилась. І рятується вона від цього стану відпочинком. Чим якісніший, триваліший, цікавіший відпочинок, тим краще. Що таке емоційне вигорання? Це вже трошки складніша історія. Під ним завжди є якісь дуже серйозні причини, які ми можемо або усвідомлювати, або не усвідомлювати. Зараз я їх поназиваю трішки. Як людина може взагалі усвідомити, дати собі звіт, що це емоційне вигорання? Не сплутати його з чимось іншим, просто з втомою або з якимись стресовими ситуаціями? Попрацювала, втомилась, відпочила, все окей. Так. Втома. Це втома. Попрацювала, втомилась, відпочила, на роботу йти не хочеться, дратуюсь, після відпочинку нічого не спасає. Це емоційне вигорання. Тобто, от саме оця точечка, де я відновлююсь після відпочинку, чи не відновлююсь після відпочинку, це вже є сигнальчик, що є більш серйозніші причини. Зрозуміло. Ми навіть знаємо про те, що навіть не те, що знаємо, а проходили в інтернеті. Є дуже багато різноманітних тестів для того, аби визначити, чи у вас все ж таки просто втома, чи таке емоційне вигорання. Аби визначити це, що у вас емоційне вигорання, краще це зробити самостійно. Ти можеш зробити це самостійно, людина. Чи все ж таки потрібно звернутися до лікаря, і він скаже вам 100%? Дивіться, можна, звичайно, звертатись до лікаря, це не пошкодить, якщо ви вже вирішили лікуватися, але якщо не ускладнювати, то оце, що я сказала, є самим простішим способом. Я якось не дуже люблю складні методи діагностики, я люблю такі методи, які допомагають людям швидко і вчасно зрозуміти, що з ними. Пройшла неділя, є понеділок, і ви відчуваєте, що от сьогодні понеділок, так? Ви радісно проснулися, спішите на роботу в колектив, вам цікаво, чи ви тяжко бредете, довго збираєтесь, не хочете вставати, думаєте, ой, зараз знову це от все. Придумуєте постійно так, від маски, як не робити. Спізнюєтесь, так, дратуєтесь на людей, які приносять вам гроші. Оце вигорання. Ну, насправді це так. І тут не треба робити ніяких тестів. Тут от-от понеділок, вівторок, середа, і мені все не подобається. Виходжу з відпустки, мені знову все не подобається. І за цим можуть стояти дуже серйозні причини, які люди зазвичай ігнорують. І перша причина – це робота недооцінена. Причому не тільки в матеріальному, а й в моральному плані. Тобто, коли тебе не хвалять на роботі, не визнають якісь твої певні досягнення, це можна, може впливати. Або навіть тут не про похвалу, ми ж не маленькі діти, так? Тут про значимість цієї роботи, про визнання досягнень. Чи, наприклад, працюю, досягнень нема, не просувають. Чи робота непрестижна, чи мало оплачувана. І коли ми працюємо, вкладаємось, робота нам цікава, дуже подобається, але грошей мало і нам не вистачає на елементарні речі,
настає вигорання, нам не хочеться втрачати свою енергію, нам не хочеться втрачати оцей емоційний запал, ми починаємо економити. І тоді ми десь повільніше щось рухаємося, включається прокрастинація, ми менше часу, менше зусиль, пропадає ініціатива, ми ніби на роботі присутні, але от щось нове робити не хочеться. Включається оцей автоматизм, це такі перші стадії професійного вигорання, коли пропадає мотивація, коли нам не хочеться нових справ, вже не цікавить нас кар'єрний ріст, тому що, а на що, ну там 20 копійок добавлять. Так, от, а відповідальності більше. І людина поступово накопичує ці симптоми і настає вигорання. Чи почастішили випадки емоційного вигорання зараз? Як ви прослідковуєте? З сучасним темпом життя, з соцмережами, з постійним темпом вперед і виконанням просто велетенської маси обов'язків емоційне вигорання, мабуть, почастішило. Як ви, як професіонал? От якраз оце вперед вже починає закінчуватись. Так? Так, вже в людей стають інші якісь ідеологічні засади, є філософія йоги, є філософія сповільнення життя дауншифтінгу. Тобто це якраз от ті речі, які є. Але ми живемо дуже довго в стресовій ситуації. Нас постійно стресують вибори, війна, політичні історії. Багато подразників. Так, дуже багато таких подразників. Плюс оця ситуація нестабільності. Ми не знаємо, що буде з країною, ми не знаємо, що буде завтра. І на фоні цього теж може ставатися вигорання. Це от якраз не причина вигорання, а те, що його може підсилювати. Підсумовуючи, що все, що може призвести до емоційного вигорання, це якісь зовнішні фактори, та ситуація в країні, в державі, на роботі, так і наші внутрішні переживання, які вже як наслідок того, що зовнішня ситуація впливає на нас. Трошки по-іншому. Ага. Зараз поясню. Людина отримує якийсь комплекс подразників, стресів, які вона не може переварити, які сильніші за неї. І оці емоції накопичуються, і вони з часом стають таким, як снігова куля, і людина вигорає. І дуже часто це непомітно, того, що це воно накоплюється. І от ми поговорили про недооціненість роботи, є ще дуже багато інших причин. Ну, перше, це робота не моя. Роблю, але непонятно що, воно мені не подобається. Ніби хороша робота, добре платять, але не подобає. Так. Може бути обстановка в колективі, яка стресує не менше. Мені подобається ця робота, зарплата добра, але от колеги, то щось трошки нагадує серпентарій, так, щоб не казати погане слово в ранковому ефірі. Можуть бути особистісні причини. Коли людина знаходиться в стресі дома, коли вона розлучається, ховає рідних близьких, проблеми з дітьми, хтось важко хворіє в сім'ї, і тут ще й оця робота. І тоді вона стає надмірною. І людині би здалося відпочити, прийти до тями, якось справитися зі своєю складною життєвою ситуацією, але в нашій культурі немає такого, і в законодавстві немає такого. Людина не може просто взяти відпустку і піти. І це, звичайно, погано, але це треба враховувати. Ми обговорили такі певні нюанси, так, але мені особисто і, думаю, нашим телеглядачам цікаве запитання, як рятуватися від цього? Які поради ви дасте прямо зараз, щоб дійсно цього уникнути? Окрім відпочинку. От відпочинок я якраз не раджу, тому що він добре для втоми, а вихід з емоційного вигорання зазвичай дуже дорогий. І зазвичай люди не готові цю ціну платити. Тому що з одної сторони є свій особистий стан, я хочу спокою, я хочу радості, я хочу хорошої матеріальної винагороди, а з іншої сторони стоїть якась дуже велика цінність, яку важко втрачати. І сказати, що потрібно міняти роботу, ой-ой-ой, а це складно, а це стресово, а чи найду, а чи буде така гарна. Так, визнати, що я щось не те роблю в колективі і якось не так себе позиціоную і навчитись по-іншому. Це теж складно і дорого. Деколи треба міняти країну проживання, деколи треба навпаки, не бути в якійсь такій простій роботі, так, а дозволити собі кар'єрний скачок.
Того, що коли в людини є сильний нерозтрачений потенціал, а вона не ризикує досягати, не ризикує конкурувати, це теж приводить до вигорання. Щось там, ну, вже 20 років я сижу на тому самому місці, за тим самим столом, а молоді мене обскакують. І тоді це такі непрості речі, які не вирішуються зараз. І відпочинок – це, звичайно, добре, він як обезболююча таблетка, він допомагає зняти на якийсь час стрес і десь не зовсім розхворітися, так, але він не вирішує проблему цього психологічного вигорання на роботі. Більше того, я от якось не хочу зосереджуватись тільки на роботі. Психологічне вигорання буває у мам, навіть дуже щасливих, навіть дуже молодих. Психологічне вигорання буває у дружин, які щасливо одружені, але там все рівно на накопичується дуже багато емоцій, які неможливо в цьому шлюбі розмістити. Вигорання буває у людей, які займаються дуже-дуже улюбленою справою і від неї прямо кайфують, але щось не те. І якраз от робота з вигоранням – це така дуже-дуже індивідуальна робота. І або ви бачите ту причину і її самі усуваєте, так, і це буває досить складно, досить енергозатратно, і завжди є ризики, і завжди є втрати. Тому що, ну, неможливо. От, малими зусиллями чи малими втратами. Ну без оцього ризику, так? Тому що, ну, якби людина ця робота не влаштовувала, вона б на ній не була зовсім. Там щось є таке, що цінне. Ну, тобто серйозна проблема, серйозні засоби так, для її вирішення. Так, ну, наприклад, вчилась людина в медуніверситеті 8 років, проходила інтернатуру, адаптовувалась в цій роботі і отримує дуже незначну винагороду, а зустрічається кожний день з дуже складними проблемами, з людською біллю, смертю, ризиком, приймає складні рішення, виконує дуже складну, непросту роботу і потім їй дають оцю зарплату, так? А цінність то велика є. Я медик, по суті. Я затратила дуже багато вложила. І тоді, а от, наприклад, бути підприємцем, організовувати приватну практику, людина не навчена, вона лікар. І тоді знайти от оцей баланс, так, от де я можу себе реалізувати, де я можу мати більше грошей, як я можу себе ще реалізовувати, можливо, не в медицині. І це якісь такі дуже-дуже складні світоглядні питання і ті, які потребують якоїсь організації в житті. Я, власне, дуже добре розумію про те, що ви зараз говорите, бо серед моїх знайомих, власне, є такі приклади, коли людина 8 років, як ви кажете, вчилася в медичному університеті, а потім стикається з тим, що от і ці всі фактори впливають на те, що в неї емоційне вигорання. Направду, ми вам хочемо подякувати, що ви сьогодні нам трішечки роз'яснили, що це і як з ним боротися. Так, сподіваємося, що ця розмова була корисною не тільки для ведучих «Файного ранку», а й для усіх телеглядачів. Дякуємо вам і бажаємо вам тільки файних ранків. Так.